Ну то й що? Що Нікі Мінаш звинувачують у лицемірстві? Це ніяк не позначилось на її популярності. Навпаки, зайвий раз дало привід поговорити про репершу. А Мадоні така ситуація взагалі на руку. Поп-королева записує із Нікі спільний трек і дуже задоволена, що до нього не треба підігрівати інтерес. Він і без того високий. Утім, вона не була б собою, якби зайвий раз не закрутила інтригу. Про співпрацю мерч повідомила у соціальній мережі, виставивши спільний знімок. Вона зізнається, що робота в студії була складною і затяжною, але результат того вартий. На цьому, власне, все. Розігрівши апетит меломанів, ні Мадонна, ні Мінаш більше не сказали про колаборацію ані слова. Тож фанам лишається запастись терпінням і чекати на презентацію новинки. Нагадаємо, зірки співпрацюють не вперше. У 2012-му вони випустили спільний трек «Give me all your lovin'», а потім ще й зняли на нього яскравий кліп. Пінк не тямиться від щастя. Нарешті їй вдалося реалізувати іще одну свою мрію. Співачка давно хотіла створити музичний проєкт, який би відрізнявся від того, що звикли чути її фани. І ось задумане нарешті вдалося втілити в життя. У цьому зірці допоміг її чоловік Кері Харт, який познайомив дружину зі своїм другом Далласом Гріном, учасником групи Alex is on Fire. Пінк каже, що одразу відчула до нього сильну творчу симпатію і запропонувала колезі записати щось разом. Той, звичайно, не відмовився, і музиканти відправились у студію. Хотіли записати лише один трек, а створили цілий альбом. Причому за рекордно короткий строк – за тиждень. Вони упевнені, матеріал вийшов надзвичайно якісним, тож позбавляти меломанів нагоди почути їхнє напрацювання Пінк і Даллас не стали. Таким чином утворився дует «You Plus Me», який 13 жовтня представить свій дебютний альбом «Rose Ivy». А вже зараз усі зацікавлені мають змогу оцінити новий трек із платівки «Break the Cycle» і скромний аматорський кліп на нього, знятий у ретро-стилі.